Про східний напрямок давайте поговоримо, що відбувається там. Розумію, що мусимо зберігати тишу інформаційно, але дайте трохи інформації оперативної. Яка ситуація, як вдало швидко женемо ворога? Хочеться почути, безумовно, про якісь успіхи. Ну, звісно, нам приємно казати про успіхи, але, мабуть, такий у нас талант нашого батальйону «Свобода», що ми всі ті гарячі точки, якими можна пишатися, які є знаковим для нас, як Сєвєродонецьк, Рубіжне, Горлівка і зараз Бахмут, всі ми мусимо проходити. Ну, ми як одна з самих кріпких і боєздатних частин Національної гвардії тримаємо напрямок Бахмуту. І на сьогоднішній момент, ну, без соромності можна сказати, що це найскладніша частина на Донеччині, яку ми боронимо з честю. Ну, дивіться, якщо порівнювати і сказати, що було 3 місяці тому, 4 місяці тому, з квітня по травень в Рубіжному, це Луганщина, то, звісно, обстріли зменшилися в рази, просто в рази. Ми дуже задоволені і щасливі, що бавовну і спалахи ми бачимо біля Горлівки, біля інших міст, які тимчасово окуповані. Тобто наша артилерія, наше РСЗО працює дуже вміло і дуже нам допомагає. Тому що наше завдання, як піхоти, як батальйону на бронетранспортерах, це все ж таки стримувати саме піхотинців, піших чи на бронетранспортерах ворога. І тому зараз, коли працює дуже успішна артилерія, ми дійсно можемо зайнятися нашою справою. Виглядає так, що мої прогнози чи мої припущення, що це буде хвилі, дурні хвилі з недолугих атак піхоти по 50, 70, 100 чоловік, які будуть двигатися на нас, і ми будемо просто їх розстрелювати, і потім вони будуть гнити в чистому українському полі, ну, справдилися. Дійсно, зараз є дві проблеми. Це вонь від рашистів, від окупантів, які гниють на полі, і це масово здають, ну, масово ідучи в полон величезна кількість ворога. Просто така величезна, що деякі наші підрозділи вже не знають, що з ними робити, і в ЗСУ тим паче. Тому що, ну, дійсно, ми вчимось військовій науки, це більше вбивати, чим займатися полоненими, як їх, відповідно до Женевської конвенції, належним чином зберігати до суду чи до обміну. Але їх уже стає критична кількість. Ми вже бачили їх на власні очі. Вони пане Ярославе, а дозвольте мені тут поточнити. Народу, дозвольте я тут поточню. Це дуже важлива тема про те, що дуже активно здаються, просяться в український полон росіяни, да, російські військові. А скажіть, будь ласка, зокрема на вашому напрямку, це новомобілізовані, це із свіжої партії зібраних людей, так? І от коли вони кажуть «Слава Україні», вони при цьому як характеризують путінський режим і те, в якому стані їх кинули на цю війну? Ну, ми бачимо, що, розумієте, там все людське, все цивілізаційне, все задавлено. Тобто вияснити, що у цієї людини в душі неможливо, тому що вона роками оброблялася так, як потрібно для путінського режиму. Тобто вона ставала путіністом, сталіністом, прихильником Радянського Союзу і так далі. І в своїй пропаганді, на жаль, в 22-му році ми бачимо, що такі структури в Росії, як пропагандисти на кшталт Кисельова і так далі, мають успіх, не дивлячись на те, що вже 21 століття, є інтернет, є альтернативи і все інше. Кого ми зустрічаємо? На нашому напрямку вже дуже довго працюють кадирівці. Останні з наших полонених саме були кадирівці. Це більш-менш непозорно одягнуті та екіпіровані люди. Це більш-менш підготовлені і трішки мотивовані. Сказати, що вони вправні воїни, я не можу. Тому що вправні воїни – це українці. Що вони мотивовані і
за Аллаха там, чи за Путіна, чи за Кадирова воюють, теж не можу сказати. Вони думали, що це буде прогулянка чи максимум загранотряди на кшталт Росгвардії. Вони будуть стріляти в спини людям. Вони не збиралися воювати на передовій і збиралися посилати мобіків. Чи є у нас частково мобілізовані особи, так називаємо ЧМО? Ну, дійсно, вони вже попадаються і масово здаються. Воно по ним і видно, що вони, ну, не те, що не вправні воїни, а взагалі ніякі воїни. Ми їх збираємо докуп, відправляємо в СБУ, на цьому все закінчується, намагаємося це робити дуже швидко, тому що на них у нас немає часу. Чесно кажучи, вони зі своїми жовтими трусами, коли починають здаватися, ну, відбирають у нас час і відволікають від нашої основної завдання – це вбивати ворога і просуватися вперед. Скажіть, будь ласка, я навіть не знаю, як це правильно спитати, бо, знаєте, після того, після Бучі і, в принципі, після всього, що відбувалося в Україні, так, ми підтримуємося Женевської конвенції, ми нормальні абсолютно люди, але інколи хочеться в полон не брати, і це прекрасно зрозуміло, да? Інколи хочеться, зокрема, до кадирівців, я думаю, у нас своє таке особливе відношення. Як втримати військовому правильно себе, психологічно, зокрема? Чи є якісь у вас вже поради, як у людини військової? Ну, дивіться, я не бачив чіткої алгоритму прийняття в полон і так далі. Там білий прапор, не білий прапор, кусок пенопласту, іде, кричить, не кричить. Якщо вже так сталося, що наші хлопці прийняли рішення брати його в полон, ми беремо в полон. Ніякої жалю, ніякої емпатії. Емпатії чи інших до людей. А я був в Бучі. Ми з підрозділом, коли ще були територіальною обороною, звільняли Ірпінь, Бучу, Черніговщину, Сумщину і так далі. Я бачив, що ці нелюди натворили там. Це не люди, це особи з двома ногами. Не всі є чоловіками, не всі двоногі є людьми. Тому ніякої пощади їм немає. Якщо 5% з них виживе, то це буде добре. Хай звертаються по телефону вже заздалегідь до гарячої лінії, як там, останься хочу живим. Да, хочу жити, останься живим і так далі. Можливо, це їх спасе. У нас люди всі травмовані, у нас люди всі втрачали близьких, рідних і тих людей, яких вважали друзів. Я похоронив дуже багато друзів, молодих хлопців, досвідчених хлопців, з якими я хотів би радіти далі житті, бути щасливим. Тому дійсно до них пощади немає. Все, що відбувається з полоном, це одинокі випадки. І я хочу, щоб вони цим полоном зрозуміли і цими смертями, що Україна – це країна, це землі, на які зась іти. Що це вірна смерть. Що це не аморфна структура, що це принципові люди, які будуть вбивати, не дивлячись на ні на що. Тому от поки вони не затямлять цього, а я надіюсь, що полонені якраз розповідять, що таке українці, що таке фашизм і так далі, ця війна не закінчиться. А ми знаємо, що ця війна буде нами закінчена, щоб не продовжилась в інших поколіннях, тільки тим, що ми розділимо цю країну, Росію, на мілкі держави. Допоможемо іншим народам, поневоленим. Да. Так, да, звісно, бо є народи Ерзя, є народи Меря, Муромя і так далі, які просто знищували. Є якути і так далі, які були оболванені, які були споєні алкоголем і просто були зроблені рабами. Це всім відомі факти, які не повинні бути зараз в цивілізації взагалі існувати.